Ми встановлюємо зараз, домовилися з одної з фірм, що вона встановить на цих тролейбусах нам роутери для того, щоб там був Wi-Fi, що зараз дуже популярно серед особливо молодих людей. Ми зробили зараз стрілку недешево в районі повороту на вулицю Коцюбинського, щоб тролейбуси могли, не заїжджаючи до високовольтного, їхати напряму на ювілейні. Таким чином спростимо цей маршрут. Ну, 10 тролейбусів всього буде, це відчутно буде для міста Рівного. І у нас їх всього 57, то 10 – це відчутно.